Працівники комунального підприємства «Спеціалізований комбінат комунально-побутового обслуговування» знімають гранітні плити з постаменту колишнього пам'ятника Леніну у Чернігові на площі Героїв Небесної Сотні, що на перехресті проспектів Перемоги й Миру. Рішення про демонтаж постаменту прийняли у понеділок на засіданні виконкому міськради. Постамент залишався порожнім 3 роки й 9 місяців після того, як 21 лютого 2014 року пам'ятник повалили учасники революційних подій. 3 роки стоїть цей постамент, який не несе ніякої суті в собі і, в принципі, псує вигляд парку, який був минулого року відреставрований, там приємно гуляти людям, а він не вписується в цю архітектуру. Ну і зовнішній вигляд його викликає багато запитань. Тому було доручення міського голови, було прийнято одноголосно вчора рішення виконавчого комітету дати дозвіл управління ЖКХ на демонтаж. Граніт із постаменту буде зберігатися на спецкомбінаті. І вони на відповідальне зберігання заберуть весь граніт, всі плити з цього пам'ятника, повністю все опишуть, він буде зберігатися у них. Можливо, в майбутньому якийсь музей буде створюватися, куди це можна буде передати. Якщо ні, то протягом певного часу цей граніт можна буде використати для потреб міста, але поки що воно буде зберігатися на відповідальному зберіганні. На місці колишнього пам'ятника до весни не будуть розташовувати якихось тимчасових споруд чи розбивати клумб. Зараз взимку, я не думаю, що ми зможемо там щось зробити. Для частини чернігівців старших поколінь колишній пам'ятник, ми не говоримо тут про політику, був прикметою центру міста і асоціювався зі спогадами юності. Але, спілкуючися з перехожими, ми почули думку, що в теперішньому суспільстві цьому пам'ятнику тут не місце, а тим більше голому постаменту. Я, звісно, жив, рос і вчився, і воспитан був, да, в духі там все. И, конечно, осадок остался после этого, но жизнь движется, она же не стоит на месте. И уже новые тенденции, новые, все новое. Так что тут ничего удивительного нет. Значит, надо так. А что ж, все будет нормально. Прийняте рішення про спорудження в цьому сквері меморіалу захисникам України. Оголошений конкурс проєктів меморіалу. Проєкти вже надходять до міської ради і прийматимуться до лютого. Іде конкурс, до лютого місяця йде прийом заявок. Коли буде закінчений цей прийом заявок, конкурсна комісія буде обирати якийсь переможець. Я сподіваюся, що буде з чого вибирати. І після цього ми зможемо показати громадськості. Тобто ми ще не бачили, бо якщо ми навіть заявки отримуємо, то конверти закриті, ми їх відкриваємо тільки після закінчення конкурсу. Тому, на жаль, як буде виглядати монумент, зараз ніхто не знає. Пам'ятники є символами, значить і їх знесення теж символ. Епоха остаточно закінчилася.